Всім привіт, презентую вам лот «Нова поставка товару». Рукавиці чоловічі та жіночі. Є різних видів та різних забарвлень. Матеріал 100% поліестер. Розмір від М до XL. В лоті 50 пар. Вартість лоту 7 тисяч гривень. Ціна однієї пари 140 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на вайбер-каналі. Дякую, заробляємо разом!